Вітаю, друзі! З вами Казаров. Ну що ж, проблеми України вирішені. принаймні так вважає Арестович. Арестович, це радник голови офісу президента Єрмака та представник України в тристоронній контактній групі. Він спікер після кожного засідання доносить офіційну позицію Києва. Знайшла людина себе. Спочатку він підтримував Порошенку, казав, який це прекрасний президент. Але потім Порошенко вирішив: ні, такі як Арестович, мені не потрібні. І коли Арестович писав, що Зеленський чмо і найгірше президент, надіявшись на те, що Порошенко його візьме в свою команду, то не взяв і що робити, як перевзуватись. І буквально через декілька тижнів Зеленський став найкращим президентом, бо Єрмак запросив його на посаду та. Дав зарплату десь приблизно в 20 тисяч доларів. Ну, коли Арестовичу стало що їсти, в нього пішли меседжі, які він озвучував на різних телеканалах та в розмовах, які можна подивитись на Ютубі. Звісно, як вирішити проблему України? Ні, це не державне управління, не наведення максимальної ефективності. В керівному складі державі, не меритократія, коли кращі з найкращих займають управлінські посади. Ні, це не покращення життя людей, ні, це не економічний стрибок нашої країни, не збільшення ВВП, не створення робочих місць. Треба переіменувати Україну в Русь Україну. И всі проблемы вирішені, что б я сделал? Я бы сменил название государства, назвал бы нас Срусь Україна, двойное название. Здіяв би і це б вирішило. Коли буде указ Зеленського по цьому поводу. Ми працюємо над цим. І це вирішило б дуже, ну, якби как бы закр... закрило б тему в кінці кінців. Звичайно, можна вкладатися в комп'ютерні ігри, в ільму в мультики, в научно професійні конференції, в навчання школярів. Це все дуже важливо, але навіть ці вкладення будуть мінімальними, тому що, ну що, що доказуєш, що ти Роман Самбалюк? Знаєте, спочатку я подумав, що Арестович жартує. Перед тим, як подивився цей відеозапис, я ознайомився з новиною, ну, щось людині в голову Стрільнула. Ну, кожному з зеленої команди щось в голову стріляє, і ми потім не можемо розібратись, то він в адекватному стані говорить чи ні. Знаєте, одні ідіоти хотіли змінити гімн, другі ідіоти носяться з прапором, давайте поміняємо його кольори. Треті приходить, ні, назва Україна нам не підходить. Знаєте, ось якщо в публічному домі. Проблема з клієнтами, то змінюють не ліжка, а повій. І коли ми ось дивимося на те, що вони верзуть, в мене взагалі, друзі, ну, волосся на голові дибки стає. Якщо ми переіменуємо Україну, ми заберемо в Росії історію. Слухайте, давайте ми історію залишимо історикам. Бо я допомагаю людям, ну, на, наскільки можу. Їм нема що їсти вже сьогодні, ось день там, 50 гривень пенсіонер на три дня. Ну як йому вижити? А Арестович, там, маючи зарплатню в конверті тисяч в 20 доларів, виходить і, і, і розказує про якісь переіменування. Треба країною займатися, треба засучити рукави і працювати. Спочатку, найперше, треба. Українців зробити більш заможніми, щоб хоча б пенсіонери могли вижити, підіймати мінімальну заробітну плату, боротись з корупцією, бо коли платять зарплату в конвертах, то бюджет недоотримує гроші. Там багато проблем. І дивіться: ну як таке може бути, коли пенсія нижче за прожитковий мінімум? Прожитковий мінімум це найнижча сума, за яку українець може прожити. А пенсія в нас нижче. Соціальні виплати нижче. Пенсії по інвалідності нижчі. Пенсії по уходу за інвалідами доплати нижчі. Ну, неможливо вижити. Потім виходить Арестович. Ну давайте Україну переіменуємо. Всі прекрасно знають про Київ, всі прекрасно знають про Київську Русь. Але то історія. Залиште вже історію в спокої. Давайте будувати державу 21-го століття. Я ще раз кажу всім, у нас є два варіанти: перше це постколоніальне. Ви пам'ятаєте, Західна Україна була уламком Астро-Угорської імперії, і ми намагаємось будувати зараз монокраїну. Одна нація, одна віра, все одне, а інше будемо виганяти або закриємо, або заборонимо, або виженемо з країни тих людей. Послухайте, це перший варіант. Мені здається, він в 2021 році вже не працює. І другий в нас така історія країни. І території, яка є, ми нічого змінити не можемо. Давайте будувати постимперську країну. Ну, ми були в складі Радянського Союзу. Комусь це подобається, комусь це не подобається. Ми були гегемонами у світі, але після того, як Радянський Союз розпався, ми маємо взяти з Радянського Союзу все саме краще і рухатись вперед. Ну, є така історія. Там. Знаєте, люди можуть висловлювати свої філософські думки, але якщо людям є що, що їсти. А, а я хочу сказати, що 70% українців перебувають за межею бідності, і вони шукають. Виходи, як вижити, і ми маємо всі молоді політики допомогти українцям. А коли ти виходиш, давайте Україну перейменуємо, давайте там з прапорами, давайте з гімнами, давайте з гербами, комусь герб великий не подобається, комусь маленький. Все щось не подобається людям. Страшно, просто страшно від того, що в них в голові, і це недержавницьке мислення. Якщо ми візьмемо Сполучені Штати, візьмемо Китай, коли там стратегічне планування на десятки років вперед, там різні варіації, що може відбутись, як це відбутись, відбудеться, яка мусить бути реакція, що має країна отримати через 10 років тої чи іншої реформи? Ну, оці реформатори ходять, країну перейменовують. Ну якісь шизофреніки. А з вами був Максим Казаров. І не забувайте, наше майбутнє у наших руках.